Вітаю вас, друзі. Росіяни тільки збиралися плакати через те, що Байден мав прилетіти до Польщі. Буду я плакати по поводу того, що вони там пішком будуть ходити у Варшаві. Куди ходять ці стрілянки? Господи, яке горе. А пішли би там вони всі. Але їм терміново доводиться змінювати плани, тому що Байден сьогодні прилетів до Києва. І це прекрасна для нас із вами новина. Чекаємо, що він іще скаже щодо допомоги Україні. Але насправді ми то із вами розуміємо. Байден прилетів, щоби осквернять православні храми. Ну, я віжу, мені вже пишуть, от, значить, Байден в Михайловському соборі, що це таке, осквернення православної церкви. А ще Байден до нас приїхав, щоб разом із Зеленським подивитись, як грає у нарди Маргарита Сімоньян. Красоту ігри Маргарита Сімоньян і Тіграна Кіасаяна по достоинству оцінив зіц-председатель України. Російська пропагандистка Сімоньян закликає сама себе негайно закрити рота, бо інакше Russia Today будуть керувати солдати НАТО. Врать? Хватить. Надо посмотреть в зеркало на себя и сказать: я больше врать никогда не буду. Если мы не будем называть вещи своими именами, за нас это сделают солдаты НАТО. Ну я вже ж оця поїхавша паскуда почала погрожувати усьому світу. То есть ядерный удар. В общем, русские идут. За статистикою, тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, і підпишіться просто зараз. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про візит Байдена до Києва, а ще про нові перли від пропагандистки Сімоньян. Саме із неї і почнемо. Пам'ятаєте, вона завойовувала Украину за 2 дні. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Так ось, виявляється, кремлівська пропагандистка Сімоньян дуже сильно усе тоді недооцінила. Недооцінила українців, які чинять супротив, і недооцінила західні держави, які допомагають Україні. Я недооцінювала, наприклад, степень консолідації Запада і їх таку мощну поддержку. Ну нічого, у Росії теж є дуже серйозна підтримка. Смотри, скільки за нас ще осталось? Я за вас. Проте усе одно Сімоньян не помилялася, бо Україну вона вже перемогла. Понятно, що ми воюємо не з Україною. З Україною ми воювали перші кілька днів. І побіділи його благополучно, Україну, як таковую. Напевно, це було саме після того, як Сімоньян особисто захопила Київ. Тому що Київ, як таковий, ми побіділи в першу неділю. Ми його, напомню, ну, просто ми в Гостомелі вже були, везде були, взяли фактично, да? І далі сталося щось неймовірне. Оскільки Сімоньян узяла під свій контроль усю Україну, включно із Києвом, далі чомусь війна почала стукати у кожну російську оселю. Війна, вона стучиться в кожен дом. Після мобілізації вона постучалась в кожен дом. Де-то ушов син, отець. Сосед. Ну, це точно дуже велике досягнення Владіміра Путіна. Таке ж велике досягнення, як і те, що Маргарита Сімоньян тепер боїться гражданської війни. Запад прицельно розжигає гражданську війну в нашій з вами країні. Ох, друзі мої. Непростые времена. Зрозуміло. Напевно, просто Пригожин, який належить Владимиру Путіну, та його ПВК Вагнер – це усе агенти Заходу. Начальнику генерального штабу. Довольствуй воювати, у нас нет снарядов. Будуть ли нас дальше продовжувати обескравлювати? Гражданський конфлікт, по суті, гражданська війна. Але це не все. У Владіміра Путіна є іще одне дуже серйозне досягнення. От дивіться, територія так званої Росії спокійно собі існувала до 24 лютого 22-го року. А потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, по території так званої Росії почало теж прилітати. Ви посмотрите сейчас. Сейчас на Белгородскую область, на Курскую. Даже если мы не берем новые наши территории. Белгородская и Курская – это не старые наши территории. Старые наши территории. Посмотрите, что происходит. Что же это происходит? Напевно, це просто усе йде за планом. Что у нас происходит? Это что происходит? Что это такое? Так
все точно йде по плану. Може бути, настало время признати, що не все, і немножко скоректувати. Оскільки усе йде 100% за планом, тільки не за планом так званої Росії, Маргарита Сімоньян скаржиться, що деякі російські олігархи допомагають Збройним силам України. Є мільярдери, які допомагають СВО, є мільярдери, які допомагають ВСУ. Маргарита ніколи не бросається голословними обвиненнями. Ну я вже ж, куди без цього? У всьому винна клята НАТО. НАТО, яка нападає на наші кораблі вже зараз, взриває наші газопроводи. Ого, то виявляється, крейсер «Москва» потопили саме сили НАТО. Ну я вже ж, НАТО підірвало «Північні потоки». І що Росія зробила у відповідь? Да ну і що? Русские все равно ничего не сделают. Ну что-то мы вообще, я не знаю, мы как-то их разбаловали, просто да нельзя. А наши методы что, утираться? Мы утерлись. Далі пропагандистка Сімоньян стала прогнозувати, чим же усе може закінчитися. Я думаю, що все це закінчиться жорстким ультиматумом з нашої сторони, який може виглядати по-разному, наприклад, як одна із версій. Сядем за стол переговорів. Ми за переговори. І давайте садитися за стол переговорів. Війна Росії проти України, яка не війна, а взагалі спецоперація, і не проти України, а проти НАТО, бо Сімоньян Україну вже перемогла, може закінчитися тоді, коли НАТО буде передавати Україні, яку перемогла Сімоньян, винищувачі F-16. Вони поставляють F-16. F-16 на Україні можуть зараз базуватися. Знаєш, вони повинні базуватися где-то в одній з стран НАТО. І ось тоді так звана Росія буде висувати свій коротенький малесенький ультиматум і бити по аеродромах наших союзників. І ми в ультимативній формі об'являємо, що ми залишаємо за собою право, як це положено в правилах ведення будь-якої війни, бомбити ці аеродроми. А потім буде, а вже ж, ядерна війна. Остановити їх може тільки неминуеме. Очевидная угроза нанесения невероятного ущерба им самим, то есть ядерный удар. До розв'язання ядерної війни російські пропагандисти взагалі закликають регулярно. Внесем превентивный удар ядерный, давайте проведем учение. Учение давайте проведем. Стратегическое. І тактичне ядерне оружие. Ядерні погрози також ми неодноразово чули і від Владимира Путіна. І вчора з'явилося цікаве повідомлення. Головне управління розвідки України повідомило про те, що так звана Росія може посилити ядерний шантаж із метою зірвати візит президента США до Європи. І саме от у ці дні так звана Росія починає масштабні навчання стратегічних ядерних сил. Але поки росіяни чекали на візит Байдена до Польщі, поблизу польсько-українського кордону почала курсувати американська стратегічна розвідувальна авіація. Ну і потім ми з вами бачили, що Байден таки приїхав до Києва. І у мене є тільки одне питання. Що із пиками у російських пропагандистів? Видите, у Михайловського собору в місті з Зеленським все як положено. Це без перебільшення історична для нас подія. Чекаємо на багато хороших новин. Завтра я у випуску це розберу детальніше і покажу, як росіяни горіли. А поки що, друзі, хочу вам сказати, що завдяки вам працюють вже FPV-дрони, на які ми із вами збирали кошти, і росіяни палають буквально. Підрозділ К2 54-ї бригади чудово відпрацював. І повне відео є у їхньому телеграм-каналі. Я посилання на їхній канал лишаю в описі до цього відео. Обов'язково, друзі, підпишіться на наших воїнів. Щиро дяка патріотам, які небайдужі до України. Благодарим корпорацію Стерненка за допомогу 54-ї бригади розвідки. Пам'ятайте, що війна іще триває, і нам треба дуже багато зробити для нашої перемоги, та допомагайте Збройним силам України.